Повітряна дипломатія Німеччина анулювала ліцензію однієї з найбільших авіакомпаній Іраном. Перевізника підозрюють у шпигунстві і перевезенні військового обладнання до Сирії. Тетяна Логунова продовжить. Посадку заборонено. Німеччина закрила свої аеропорти для однієї з найбільших авіакомпаній Ірану. Маханеєр, яка кілька разів на тиждень здійснювала авіарейси з Тегерану до німецьких міст, позбавлена ліцензії. Рішення прийняв уряд Німеччини з міркувань безпеки. Ми не можемо виключити, що за допомогою цієї авіакомпанії до Німеччини можуть транспортуватися речі, що загрожують нашій національній безпеці. Німеччина не перша країна, яка анулювала ліцензію авіакомпанії. Маханеєр, яку пов'язують з корпусом вартових Ісламської революції, вже 8 років знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. Увесь цей час американці закликали європейських партнерів зробити те саме. Ця авіакомпанія перевозить людей і обладнання до країн Близького Сходу, де тривають військові дії. Мається на увазі Сирія. Польоти на території нашої країни компанії, яка підтримує війну в Сирії і пригнічення людей у регіоні, не відповідають зовнішньополітичним інтересам Німеччини. Авіазаборону вже прокоментували і в Ірані. Офіційний Тегеран назвав її безпідставною і такою, що загрожує двостороннім відносинам. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».